Влітку хочеться заготувати якнайбільше всього корисного та смачного. Сьогодні ділюсь з вами моїм методом заготовки зеленої зелені для приготування перших, других страв. При цьому методі заготовки зелень зберігає всі свої вітаміни. Для приготування приправи із зелені необхідна петрушка, кріп, зелена цибуля та зелений часник. Всю зелень я збирала в себе на городі, а все вирощене власноруч ще смачніше. Зелень необхідно добре вимити та викласти на рушнички для просихання. Я залишаю її на ніч, щоб за ніч вона добре просохла і зійшла вся зайва рідина. Зранку я викладаю зелень у сушарку. Як бачите, кріп та петрушку я викладаю ціляком, я її не ріжу. В кінці покажу, як я буду її дрібнити уже в сухому вигляді. Так набагато простіше. А ось цибулю зелену та зелений часник я нарізаю на невеликі шматочки. Та також викладаю до дегідратора. Пізніше в сезон я буду досушувати сюди перець, помідори, базилік та інші трави та овочі. Таким чином я заповнюю всі піддони дегідратора та ставлю сушитись. Я виставляю на вулиці, тому що коли сушиться цибуля, то є трішки неприємний запах. Обов'язково виставляю на сушарці температуру 50 градусів, не більше. І при такій температурі моя зелень буде сохнути впродовж 5 годин. Якщо у вас немає сушарки, то можна висушити на подвір'ї або у духовій шафі, але обов'язково при температурі 50 градусів. І ось через 5 годин вся моя зелень висохла. Ось дивіться, як зменшився в розмірі і кріп, і петрушка та цибуля. Цибулю з часником подрібнювати я не буду, так як вони міленько нарізані. А ось кріп з петрушкою я перекладаю у миску і буду подрібнювати просто руками. В сушеному вигляді це робиться дуже швидко та просто. Ось так просто переминаю всю зелень. І вона подрібнюється до потрібної мені консистенції. В баночку змішую всю сушену зелень, і це буде моя улюблена зелена приправа. Зберігаю її у пластиковому або скляному контейнері, добре зачинену кришкою. Спробуйте і ви!